Масштабний велопробіг влаштували у Львові. Кілька сотень його учасників проїхали на своїх двоколісниках 100 метрів горбистою місцевістю. Як долали нелегкий маршрут, бачила Галина Якушко. Площа Ринок, 400 велосипедистів зібралися, щоб позмагатися в швидкості і витривалості. Тут стартує велопробіг «Львівська сотка». Якщо проїхати просто 100 кілометрів, потрібно просто регулярно кататися. Якщо ви хочете виїхати там з 3 годин, то потрібно бути монстрами, як хлопці, от, і катати по 100, по 200 кілометрів регулярно. На питання, у чому сила, ці хлопці без вагань відповідають. Ну як ногах. Сили в ногах. Кожен день, не шкодуючи сил, вони намотують на своєму велосипеді по кілька десятків кілометрів. У мене, наприклад, за рік, ну, з нового року по сьогоднішній день десь вийшло вже майже 19-20 тисяч накату кілометрів. Серед учасників не тільки чоловіки. Марічка приїхала з Києва, щоб позмагатися з собою. Велоспорт для того, щоб перемагати себе, перемагати біль, перемагати страх, перемагати невпевненість. Тому хай якою я приїду, але для мене це буде перемога над собою. 100 кілометрів – це досяжна дистанція для будь-кого, хто перебуває в відносно непоганій фізичній формі. Ті, хто їдуть найшвидше, найтренованіші проїдуть, я думаю, десь до 3 годин, може 2.50, 2.40 навіть. Велосипедисти їдуть за спеціальною технологією. Гонщик є от впереді, один устал, ушов назад, другий в зміну веде. Потоки за велосипедистом легче їхати. Передній вітер розбиває. Ззаді вже 30% енергії менше тратять. Бажано мати шосейний велосипед. Це такі, як це. Тобто вузькі колеса, великі колеса, легка рама, руль, баран, для того, щоб можна було різну посадку займати. Маршрут проходить через кілька сіл і міст. Основна складність – стрімкі перепади висот. Класно, супер. Дуже чудово. Гарна погода, трохи розпогоділась. На тоді просто шикарно. Їхати супер. Нормально. Допочу так. А скільки років? 67. Фінішу дістаються не всі. Дехто сходить з дистанції, ще хтось травмується. Переможцем цієї велогонки став слюсар зі Львова Віктор Гузов. 100 кілометрів шляху він подолав трохи більше, ніж за 2 години. Було дуже складно, тому що, по-перше, дуже сильний перепад був сьогодні температур. Дуже сильні сьогодні були суперники. Дуже дякую моєму напарнику Василю Набоці. Гарно з ним сьогодні спрацювали, ну і за Львовом перше-друге місце. Проте медаль отримує кожен, хто перетнув фінішну пряму. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів.